тобі я сумую, Божі, моє серце втомило страждать, почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пламеніють, не можуть мовчать. Почуй мене, Боже, послабну порою, ідучи проти вітру вночі і в пургу. Почуй, бо я часто болів душею, томився я, Боже, нема сили йти. Молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Молюся я щиро, сердечно до тебе, о Боже, почуй ти молитву мою. Дай відповідь, я вже знесилений прошу, зніми мій, хай радість для серця мого. Гнітючий тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від його. Тягар, що лежить за спиною, ти сам забери і звільни від його. Ти сам забери і звільни від його. Читаю Боже Слово. Євангеліє Іоанна, 20 розділу, 15 віршик. Ісус спитав її: «Жінко, чого ти плачеш? Кого шукаєш?» Вона, думаючи, що це садівник, говорить йому: «Пане, якщо ти виніс його, скажи мені, де ти поклав його, і я візьму його». Ісус сказав їй: «Маріє!» А вона обернулась і сказала йому: «Равуні!» Слава Богу, брати і сестри! Ця жінка стояла і плакала. І почула голос: «Чого плачеш? Кого шукаєш?» В другому місці є написано: прийшли до Ісуса і кажуть: «Всі
Тебе що? Шукають. Всі іщуть тебе. Брати і сестри, давайте ми сьогодні будемо його шукати. Написано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять. Казав Христос, без мене ви нічого не можете робити. Нам сьогодні потрібний Ісус. Коли ми читаємо Боже Слово, багато питали і між собою говорили, чи прийде Він на праздник. Чи прийде Він? І Він прийшов. Кожний раз, коли шукали, Він приходив, стукайте. Брати і сестри, навіть одного разу трапилось, учні Ісуса Христа пливли по морі. Піднявся шторм, страшенна буря. Місяця не видно, бо то ніч була, нічого, реве все море. Полякались і бачать, хтось іде, певно призрак, закричали, думали, все, смерть. Але почули знайомий голос, не бійтесь, це я. Брате, сестро, може вже в твоєму житті все закрито чорними хмарами, може ніч, але чуєш сьогодні його голос, не бійся, це я. Він іде, чуєш, він сьогодні йде теж. Він хоче розв'язати твої проблеми. Він хоче дати тобі сьогодні лікування для твоєї душі. Бо він Бог люблячий. Я вже відчуваю його силу, що він сьогодні буде працювати на цьому місці Духом Святим. Алілуя! Він сказав, не покину сиротами, чуєш, ти не є сирота. Сьогодні є живий Господь, шукай його. Вона плакала. Вона не могла потішитися. Темно плаче. І почула голос. Чого плачеш, кого шукаєш? І обізвався, коли він сказав Маріє, назвав по імені, а вона скрикнула Равуні. Свого часу у одного патріарха теж була велика проблема. Повертався на батьківщину. А брат він знав, як він хотів помститися за одну справу для нього. І що ж робити? Чуєте, він стояв на колінах, боровся. Чуєте, боровся, написано з Богом. В другому місці написано з ангелом, боровся. І каже, відпусти, чує голос, відпусти, бо вже зійшла зоря ранішна. Не відпущу, поки не благословиш. Він не зупинився на півдороги, що може вже відчув трошки силу й досить. Він не зупинився на тому, він не по своїй волі йшов, чуєте? Він навіть коли йшов і побачив, йшло ополчення Господнє, ангели Божі йшли. І казалось би, Яків, що тобі потрібно? Ополчення йде, ангели Божі йдуть. Але ні, він хотів почути твердий, певний голос, що з ним іде впереді Господь. Брати і сестри, і ось боровся. Не відпущу, поки не благословиш, і тоді чує, як твоє ім'я. Що він сказав? Яків. Він признався, хто він є. Бог якраз цього хотів, може сьогодні тобі потрібно признатися. І він сказав, Яків, це означає хитрий, обманщик. І він признався, брехун, каже я. Віднині ім'я тобі буде, не Яків, а як? Ізраїль, брати і сестри, він тоді міняє, чуєте, міняє, повністю поміняв чоловіка, хоч Яков пішов кульгаючи, але він уже не боявся, хоч, знаєте, старався себе захистити величезними подарками. Я не знаю, стільки, коли я перераховував, які то йшли подарки, то колгоспи наші не мали стільки, скільки подарків багато йшло. Але він знав, що він не умилостивить лице брата, бо почув, донесли вістку 400 чоловік озброєних. Чого йде на зустріч із вояками озброєними? І він молився. І коли після того, як він уже пішов після тої розмови з Богом, він не боявся. Він йшов на зустріч, навіть співаємо, коли побачив брата, біжить на зустріч. Той відкинув того меча, біжить, падає, обнімаються. І в пісні є такі слова, воїни плакали. Жінки плакали, дітки плакали, чому брати, які ворогували, обнімаються.
брати, сестри, куди приходить Господь? Та велика милість Божа. Алілуя. Я пригадую, коли в нас на Рівненщині в одному селі трапився такий випадок. Два брати рідних між собою посварилися, і то так, що 10 років, не віруючи, 10 років один до одного не ступали навіть на подвір'я. І один із них попав на богослуження, покаявся, Бог торкнувся його серця. І він зголосився в церкві: я хочу прийняти водне хрещення, вступити в заповіт з Богом. І ось завтра має бути неділя, відбутися хрещення, в суботу ще браття мали бесіди з тими, хто до хрещення. І хтось з братів, казалось би, випадково запитав, нікого не питали, якраз того брата: брате, а ти у мирі з усіма? Каже, ні. Попустив голову. У мене є рідний брат, до якого я 10 років на подвір'я не ступав, не зустрічався з ним, і він зі мною. Кажуть, о, слухай, ми не можемо дати тобі хрещення, ти повинен примиритися. Ну, каже, слухайте, брати, я ж не винуватий, розказав ту ситуацію, що трапився, але ти повинен примиритися. А він щиро полюбив Господа. І він сказав, добре, я це зроблю. Ішов додому, плакав. Прийшов, став на коліна і молився: Боже, дай мені сили перемогти своє горде я. Поможи мені смиритися. І раненько, знаєте, як в селі мають рано на росу виганяти корови на пастбище. І тільки чуть-чуть сонечко так сіріло, ще не піднімалося, він біжить в другий кінець села до свого рідного брата. І тільки прибіг туди, жінка вийшла доїти корову, побачила, аж злякалася. А він сказав: добрий ранок. І запитав, де мій брат? Вона каже, в кімнаті, ще в ліжку, хоч він уже не спить. Він увійшов туди в кімнату і побачив, брат лежить, не спав. Прибіг, впав на коліна перед ліжком, руки протягнув і так обняв брата за шию. Каже, братику, прости мене. Я 10 років до тебе не приходив. І я винуватий. А той, коли почув, став собі плакати. Хіба ж, каже, ти винуватий, то ж я винуватий. Ні, каже, не ти, а я. А той каже, ні, не ти, а я. Прости мені, бо я, каже, хочу прийняти хрещення, мене не допускають. Я повинен примиритися з тобою, прости мене. І плакав, обнімав і цілував брата. А той каже, якщо твій Господь такий, що навіть ворогів не винуватий, а йде просить прощення, і я теж з тобою разом хочу приймати хрещення. І всі бачили, як він виходив до покаяння, потім рідним братом зайшли разом у воду і приймали хрещення. Брати, сестри, шукайте Господа. Він міняє сім'ї, він міняє родини, він міняє все в державі, бо він є живий Бог. Алілуя йому. Ми зараз будемо йти в молитві. Брати, сестри, вже шукаємо, хай вилє сьогодні він свою благодать. Хай наповнить Духом Святим, хай він говорить до кожного серця. Алілуя, бо він уже почав свою працю. Хто сидить, піднімається, молимося, брати, сестри, хай Бог благословить.
Господь, падшие подниму, и сила воскресения будет действовать велико среди народа, потому что приходит трудное время, и сами обстоятельства, которые складываются, они заставят ни одного преклонить колени, потому что настолько сегодня сатана пошел оккультными действиями на народ, и люди кривиды глайду сталмена, как пленники, подпадают под всякое влияние, а церковь, она должна возревновать о свежем елее помазания, и так служителя, они должны надеть эфоды, они должны входить в святая святых Ава Отче, ибо время действовать Духу Святому. Идет последний призыв язычников. Не легурманус ты береглайду сталмена, не можешь спокойно ложиться, не можешь спокойно вставать, когда идет ответственность на тебе за землю, за то, что ты предстоишь перед живым Богом. И каждый должен задаться вопросом: Господи, для чего я послан на землю? Что я должен сделать и с чем пристать? День отчета приближается, а ныне идет жатва. И серп идет по земле, пожинает, несмотря, молодой или в средних годах, или в старших. Но есть молодые люди, которые достигли совершенной старости, окончили труд и взяты в пределы неба. От ремей сурбереж ломина, они взяты от скорбей, от тревог, ибо земля колеблется. Люди волнуются, страх и ужас каждого в разуме. И тот, что хватается за какие-то обогащения, оно обесценится полностью. И тот, что сберег, будет в великом разочаровании. А ты ищи сокровища неба, ищи тот, что не увядает, тот, что не вянет, где моли ржа не съедает, аминь, крибида сталмена. И ныне Дух Святой еще делает одну остановку и говорит каждому сердцу, дабы проанализировал свой пройденный путь. Если сегодня ты гордишься чем-то и шею твою гордость обвела, как ожерелье, то Дух Святой зовет тебя в долины. Он ждал тебя на этом месте, ибо долинами течет благодать, смиренным дается для победы, для исцеления, для восстановления. И если ты сегодня разочарован или ты израненный, Дух Божий возмущает воду. Окунись, не стой на берегу, как наблюдатель, переживи личную встречу, ибо сей день сотворила рука моя. Народ мой, что я еще не сделал для тебя? Что я не дал тебе, кремина глайду сталмена, когда стояли над полями и разводили руки? В то время небо благословляло, и приходило благословение на землю. Из ничтожного я совершал свое дело, дабы показать тебе, что я Бог твой, Ава Отче. Когда пойдут цены, ты не будешь раздет, ты не будешь кремина глармена босыми ногами ходить по земле. Но я даю тебе одежду и обувь. Я даю обувь готовности, аминь, крибидештами. Это важнее вопрос в жизни человека. Обуть обувь к благовестнику, аминь. И пусть ты немощен, донеси слово молитвы до алтаря. Пусть ты бессилен, ныне источник живой воды. Пусть ты израненный, ныне кровь завета на месте сием. А если ты забыл, что есть твой Творец, то ты должен взыскать его на этом месте. Ибо приходит время, когда не только юноши и девицы будут искать голос Божий, но с высоких структур будут входить ременогламена повиновения низкости, Ава Отче, ибо с обстоятельства жизни заставят и согнуться, и склонять колени. Болезни усиливается народ. Нужна молитва веры, нужна молитва покрытия над служителями, Ава Отче, ибо многое зависит от передовой. А ныне вопрос, где стоишь ты? Чем ты занят, из какого ты народа? Аминь. Сила Божья, она идет по народе, кремену стыбрит лормена, и проливается свет, дабы осветить разум и внутренность твою. Аминь. Thank you.
тобі, Ісус, ми дякуємо, що ти наш Бог. Алілуя, ти наш Батько. Ми дякуємо за твої поради, що ти почав твою працю. Господи, ми віримо, і далі ти будеш її продовжувати. Благослови кожного присутня. Вилий благодать в обильній мірі, Господи, торкнись кожного серця. Хай милість твоя і твоя, Господи, хмара благодаті покриє кожного, щоб твоє ім'я сьогодні було звеличене і прославлене. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава у віки. Амінь. Слава Богу! Слава Богу! Послання до Римлян, 3 розділ, 1 і 2 вірш, такі слова. Итак, какое преимущество быть иудеем или какая польза от обрезания? Великое преимущество во всех отношениях, а наипаче в том, что им уверено Слово Божие. Благословенный Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа. Аллилуйя Богу нашему. Брати и сестри, я б хотел бы, чтобы каждый сегодняшний день оценил милість и любовь Господню и прославил имя вечного Бога. Він вартий. Він вартий того, браття, сестри. Написано в Слові Господньому Єремії, яка по милості Господній мені щезлі. Милосердя Його не істощилось, воно обновляється кожне утро. Господь, честь моя, говорить, душа моя, буду надіятися на Нього. Благ Господь, надіяющимся на Його, в душе іщущи Його. І в сьогоднішній день вже не один раз переді мною брат Вася нагадував, що ми маємо шукати. Ми маємо шукати Його. На поклонення в Єрусалим прийшли греки і кажуть, Господі, нам хочеться видіти Ісуса. Вони мали ціль, вони знали, що в Ісуса є їх порада. Друже, дорогий, брате, сестро, може втомився, може ослабів, і душа твоя неначе пташка в клітці б'ється, і не бачиш виходу, спіши до Ісуса. В Його є порада для тебе. Написано в Слові Божому, одна із жінок пророчих приходить до Єліся, яка ти знаєш, що мій чоловік, а твій раб, він боявся Бога. А зараз прийшов взаємодавець і хоче забрати два сини від мене. А Єлісій каже, що в тебе є? У мене нема нічого, є тільки трошки масла там, посудині. Єлісій каже, піди, назбирай посудин немало, закрийся за собою, за своїми синами і наливай. І я не раз кажу, браття, сестри, я собі не наче представляю, менший син подає посудину, матері мати наливає, а старший відставляє. І знову мама повернула руки до меншого сина. Мамо, нема що наливати, нема що наливати. Все налите, отак у нашого Бога. Алілуя, слава йому, рефере, міре, гутара, міре. Хай ім'я його буде благословене. Сьогодні Бог говорив до нас. Він дарує для нас усе, для життя і побожності, але ми маємо цим розумно користуватися, ми маємо в своєму житті прославляти ім'я Бога ціння милостями Господніми. Нас іще не було тут, я вірю так. Я врано молився, відчував це, а він уже втікав, неначе отую там, біля колодязя Сіхарського. Він знав, що прийде вона, втомлена душею, він знав її потребу. І почав з нею ніжно говорити і каже, дай мені напитися. А вона, як не раз, кажу, людськими очима дивиться, як ти, іудей, просиш у мене в самарянки. Хіба ти не знаєш, що іудеї з самарянами нічого немає спільного? А він їй каже, о, аби ти знала дар Божий. І хто говорить до тебе, дай мені пити, то ти сама просила б його. Він би дав би тобі воду життя. А вона дивиться, про яку воду кажеш. Тебе нема чим почерпнути колодязь, який глибокий. Про що говориш?
Всякий піющий воду сію буде знову мати справу. Но хто буде пити воду, яку я дам йому, той не буде мати справи, а вода зробиться в йому потоком, який тече в життя вічне. І вона кричала: дай мені цієї води. І в сьогоднішній день, браття, сестри, на основі слова Господнього, на основі навіть нашого збору, я кажу ім'ям Господнім, поток Господній повний води. Алілуя Богу нашому, поток Господній повний води. Але щоб напитися, треба нахилитися, треба спуститися. Сьогодні Дух Святий казав через сосуда, треба спуститися в долину, треба нахилитися, подобно як ота жінка в домі Симона Фарисея. Вона не питала, я не раз проповідую так, я іначе не розумію, вона не питала, можна, не можна, вона не стукала, вона знала, що там Ісус. Вона до його ніг низенько нахилилася, моє мало хто бачив, де є, і почала цілувати ноги. Сльози її капають, волоссям витирає, майже миром. І подивився фарисей, а як ти, де ти тут взялася? О, аби він був пророк чи один із пророків, він би знав, би хто, яка до його торкається. Але Ісус, я про те не буду говорити багато, показав Симонові Симона, а показав Симонові оту, яка біля ніг Ісуса Христа. Алілуя Богу нашому! У Бога нема безвиходного положення, Бога немає тупиків. Написано, що три царі пішли, заблудилися в пустині Єдомській, і один із них каже: видно, зібрав Бог, щоб нас тут погубити. Йосафат, цар іудейський, каже: чи ж немає тут пророка Господнього? В його є слово, щось Бог скаже, для чогось саме так зібрав Бог. Кажуть, є Єлісей, який в свій час подавав руки, воду на руки Ілії. В його є слово, приходять, я не буду аж про те, про той діалог Єлісея з царом ізраїльським, але написано, як тільки рука ослізця коснулася гуснів, і Дух Господній наповняє Єлісея. І Єлісей каже: ділайте на цій доріні, рви зарвани, не будете бачити вітру, не будете бачити дощу, а долина наповниться водою, яку будете пити ви, і мелкий, і крупний скот ваш. І мало того, Бог Моава придасть в руки ваші. І так було. І сьогоднішній день Бог положив читати для мене, для нас усіх, яка перевага бути християнином. Я в одному слові кажу: велика, бо їм вірено слово Господнє. Чуєш? Ти дитина Божа, і тобі вірено слово Господнє. І як добре довіратися слову Господньому, як добре довіратися вічному Богу. Наперед забігаючи, кажу слова, які в свій час сказав Валаам: он не чоловік, щоб йому лгати, і не син чоловічеський, щоб йому і змінятися. Он не скаже, не зробить, будуть не говорити, не сповнить. Ні. Він Бог, він пильнує над словом своїм. Написано, Бог являється Аврааму і каже: Аврааме, я щит твій, і нагорода твоя дуже велика. Авраам дивиться навколо себе, каже: Господі, чому я це побачу? Нема в мене наслідника. Єлєзер із Дамаска, оцей домочадець, остається наслідником. В домі моєму ти не дав мені наслідства. Бог каже: не буде він, не буде він, но той, який вийде із чрез твоїх, буде наслідником твоїм. І буде твоє наслідство, як зірок на небі показує небо. І Слово Боже каже: і повірив Авраам Богу, і це вмінилось йому в праведність. Алілуя Богу нашому! Що значить довіратися Слову Господньому? І вже пройшов час. Ісаак ходить перед Авраамом, радіє Авраам, але знову являється Бог і випробовуючи Авраама, каже: Аврааме, візьми сина твого, єдиного твого, якого ти любиш, іди в землю Моріай, там на одній із гір, я тобі покажу, а ти мені принеси його в жертву. І Авраам не вагається, вранці, врано, осідлає осла, бере дрова, бере двох отроків, бере Ісаака, огонь, ножа. Ідуть, написано, на третій день підвів очі і бачить одну із гір, оставляє отроків, але щось говорить Авраамові, він їм каже: ви тут почекайте, ми підемо, принесемо жертву Богові і вернемося. Не каже вернуся, знає, чого йде, ми вернемося. І написано в слові Господньому, оставив їх. Іде Авраам, іде Ісаак. Ісаак питає: батьку, огонь є, дрова є, де агнець, де всесуження? Богу смотрить, сім'я, це син мой.
що робилося в Авраамові, друже дорогий. Подумай, яка думка була, яка, я не раз собі представляю, одежа мокра від поту, піт виступав, напевно. І слово Господнє каже, Авраам вірував, що Бог зцілює із мертвих, воскресить Ісаака, сурдив жертвенник, положив, підняв руку, Бог каже, чекай. І я бачу, що ти мене боїшся, не роби нічого, повернися. Там ти казав, Бог усмотрить, я усмотрив, он він там, рогами запутався в терновому кущі, візьми його і принеси. І знову написано, являється Господь, яка мною клянусь, говорить Господь, та як ти зробив це є, і не пошкодував єдиного, то я благословляю, благословлю тебе, і все мені твоєм благословляться всі племена земні. Алілуя Богу нашому, браття і сестри, Бог увірив слово, алфаремерегу тарамірабенем Авраамові, і сьогодні до нас говорить Господь, і сьогодні нам увірає, свій час стою і нагадується мені, Бог увірив слово Петрове і казав, Петро, коли ти був молодий, ти припоясувався і ходив, куди ходив. Але коли ти постарієш, припояше тебе другий поведе, куди ти не хочеш. І написано в Слові Господньому, після воскресіння, вознесіння Ісуса Христа, Іроду бив Якова, взяв Петра, посадив темницю, чотири четвериці воїнів стереже, прикований зліва і справа, або написано двома цепями, до вояків Петро спокійний. Завтра має рішатися судьба моя, а Петро спокійний, йому ввірено Слово Боже, алілуя Богу нашому, і сьогодні Бог говорить до нас. І не знаю чому, але хочеться нагадати слова, які в свій час сказав через раба свого Івана, не любіть міра, ні того, що міри, ібо хто любить мір, то нет любі очей, ібо все, що міри, похоть плоті. Похоть очей і гордость життєйська, не єсть от Отца, но от мира сего. І мир проходить, і похоть його, а ісполняючи волю Господню, прибуде твоє. Ми чули, браття, сестри, що Бог говорив Духом Святим сьогоднішній день. Що іще Бог для нас не дав? Що іще Бог для нас не дав? А нам іще більше, більше треба. Але Бог казав сьогодні, що буде шкодувати про ті збереження. Але подумай про ті, які ворни краде, яких ржани їсть, яких міль не точить. От там положи собі, отую збіркасу положи собі. І довірся Слову Господньому, як велике надбання довіратися вічному Богу і стою. І нагадується мені недавно, десь здається, рік часу на цьому місці нагадував, для одного чоловіка, який був втомлений в тіні і духовно не мав сил духовних, і казав, Господі, я не можу далі, Господі, я не можу далі, дай мені хоч побачити ще свою сім'ю. І являється ангел Господній йому і каже, слова, які написані в посланні до Єфесян, третьому розділі останні вірші, а тому, хто дійствуючою над силою, може соділати несравненно більше, того, що ми просимо, і того, що і о чому помишляємо, тому слава в церкві во всі роди, от віка і до віка. І проснувся, брат, і проснувся, яка я то був час, я нагадаю коротенько, брати сестри, раз Бог ложить на серце, то був час, коли якраз святкували таке свято Октябрьська, поснідали, каже, і заїжджає машина на територію зони. І виймаєш стіл, поставили на землю, накрили червоною скатертиною, поставили ящики на угол стола, вийшов начальник колонії і положив Біблію. І об'явив, каже, кожний може взяти або дві палянички, або Біблію на дві години. І він каже, були всякі осуджені, і вже черга недалеко мені брати, і думка думку гонить, як ми кажемо. Один голос каже, будеш брати Біблію, обманять, не дадуть. Другий голос каже, ти ж томився, сили немає фізичних, візьми палянички. І написано, він там писав в книзі, верніше, в журналі «Іванівський голос», каже, підходить моя черга. І я простягаю руку і беру Біблію, начальник зони каже, що тобі, їсти не хочеться, мені ще я хочеться. Але мені хочеться прочитати Слово Боже. Мені хочеться укріпитися Словом Божим. І написано, начальник лагеря, візьміть його
і отуда в те приміщення. І він каже: брат, там описує, я відкрив Біблію, схилив свої коліна, дякував Бога, відкрив Біблію, і на першій сторінці лежить 25 рублів. І думаю, напевно, якась ловушка. Вертаюся до начальника зони і кажу: там гроші були в Біблії. Начальник зони каже: Даніїл, ти не переживай, це твої гроші за твою вірність твоєму Богу. І ти читай, я розпорядився, щоб тобі принесли обід із офіцерської столови. І брат каже: я прийшов обід, і я читав Біблію, принесли мені обід із офіцерської столови. І я кажу їм таку їжу, що знаю, він сам із Тернопільської області. У нас на заході в свято таке, в моєму домі такої їжі не їли. Після обіду заходить начальник колонії Каденіїл. І я розпорядився про тебе, щоб і вечерять принесли тобі з офіцерської столови. А ти читай Біблію. Читай всю ніч, якщо втомишся, отам можеш лягти поспати. Але вранці без 15:08 ти маєш Біблію ставити тут, а йти, бо там буде пересменка. І він каже: так було, але разом з тим мене в кишені 25 рублів. І він каже: я знаю, що якщо знають, що є гроші в мене, або наб'ють мене, заберуть гроші, проп'ють чи прокурять, чи ще щось зроблять. Але каже, там в зоні був ларок. І біля ларка був кран, туди люди приходили пити не від жажди, від голоду. І я прийшов в ларок, даю 25 рублів для продавщиці, вона каже: де взяв гроші? Ти віруючий, я знаю, що віруючим не переводів, не бандеролей, не посилок немає, де гроші взяв? Я мусив признатися, і вона мені каже: слухай, ти приходь сюди пити, але не пий з крана. Заходь, я буду давати тобі кружку, але в кружці кожен раз буду насипати цукру для тебе, і ти будеш пити. І він каже: так, я пив і пройшов рік часу. І знову Октябрьська викликає мене, начальник лагеря, і каже: Даніїл, я спостерігав за тобою весь час, я дивився на твою поведінку, на відношення до роботи, і я написав вищестоящі органи, що ти не є ворог народа, що ти чесно і добросовісно трудишся. І моє прохання, вони так би удовлетворили. Оце тобі твоя Біблія. Оце бери свої вещі. І 5 років лишаєш тут. 5 років відсидів, 10 було. А 5 років лишився і прийшов проповідувати Слово Боже. Не тільки побачив свою родину і сім'ю, а написано, браття, сестри, як він там і просив, Бог йому казав: ти боїшся ще знищати слово моє перед народами, і славитись через тебе буде ім'я моє. Сьогодні Бог кожному із нас увіряє своє святе слово. Будь вірен до смерті, і дам тобі вінець житті, чуєш? Друже дорогий, може ти молодий, може старший, може руки в вірі твої опускаються, але Бог на престолі своєму. Він пильнує, він не хоче тебе залишити, він поможе надіючимся на тебе. Благ чоловік, алілуя, який надію свою покладає на вічного Бога. І не знаю, чому, браття, сестри, але Дух Святий побуджує до молитви. Мені хочеться разом нам усім помолитися, прославити Бога і казати, як казав Самуїл: говори, Господі, ібо раб твій слишить. Анбірегетура бірабеда, Давид каже, однажды сказав Бог, і дважды слышали это, що сила у Бога, і у тебя, Господи, милость, і ти воздаш каждому по ділам Його. Алілуя Богу, алілуя, нам перебереготь Амбеден. Анбірегетура бірабеда, Славі, Славі, Бог перебіт, алілуя, нам слава тобі, алілуя, слава тобі. Thank you.
Аллилуйя. И вот я обошел стены своего города, я усмотрел сторожу, и как поредели роды, как реми настал, мина стало мало дозорцев, и не кроме настал, берегло мина, ныне стоит вопрос, что положил перед очами своими, говорит Господь, как многих закружил денежный круговорот, и закружилась голова от того, что нет свежего елея помазания, и многие стали рабами, куда направлены сегодня шаги твои, а как многие прилепили к этому земному, как многие прижились на этой земле, и так и останутся. Идет великая замена среди народа, идет по изгородям Дух Святой, и поднимает тот, что припадшие пылью греховности, поднимает тот, что отвержено обществом, поднимает тот, кременный глайду сталмина, который приречен к смерти, но Дух Святой, клабеду сталмина, несет этот кремень сугломен благую весть к этим сердцам, и поднимаются эти сухие кости, которые будут силой воскресения подняты. И ремен, сударь, мина глайду сталмина, если ты сегодня как государь, если ты сегодня как князь, если ты сегодня, кремен глайду сталмина, как тот, который не имеет нужды, то есть те, которые жертвуют сами собою, жертвуют всем, что имеют во имя мое. И я пойду впереди их, говорит Господь, и жезл мой поведет, кремен сталмина. И так не останавливайся, если сегодня люди стали преткновением для ноги твоей. Есть выше того, есть имя Иисус, крепкая башня, куда убегает праведник, и он безопасен. Ибо ренус ты берегил тормена, неопытный пойдет и не заблудится, потому что сила моя поведет, и осветит свет Евангелие. Елей помазанья кремена глайду сталмена будет в таких сердцах, о которых будешь удивляться. Но они не посчитаются ни с местом жительства, ни своими проблемами. Но они пойдут на огемен суглом и на призыв Ава Отче. И ныне, кроме насталмена, как многих Дух Святой зовет на эти поля. Если сегодня раба дусталмена, кто-то не доедает, кто-то не досыпает, а ты нежися в негемен суглормена, то знай, награда не будет разделена на твоих. Но каждый получит по трудам, кроме насталмена, отлетет со многим. Нетленный венец кремена Гелфара Гломина, когда родители будут провожать кремена Стамин и скажут, куда ты, Роману Штамина, но тот огонь, который сойдет на жертвенник внутренности, он загорится, и он повлечет на поля, а колосится поле, колосится нива, Роману стал берег Лормина, и ныне стоит запрос, кто пошел, а кого послать, ибо многие пошли не во имя мое, и вместо созидания не только руины, но идут те, которые идут под руководством Духа Божьего, Ава Отче, на которых высокий Дух, аминь. Арфараман устал береги Лормина, они совершат великое дело служения последнего времени, Твоє святе слово. І надальше, Господи, говори,
Я хочу чути Твій голос, Господі. Я хочу чути Твої поради. Бо знаю, Господі, з Тобою горе, як не горе. З Тобою радість всякий час на всяку місці. Хай ім'я Твоє буде благословене на протязі цього служіння, на протязі життя дітей Твоїх, щоб поістину, Господі, ми ходили в світлі слова Твого святого. Бо, Господи, в тому псалмі співаємо, священники землі повинні святіть, священники землі повинні бути святі. Тобі, алілуя, тобі слава, достойний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати слава Богу. Наш Господь, Він достоїн честі, слави і хвали великої. Я народилася сама в православній сім'ї. І ви знаєте, коли Бог мене покликав на дорогу спасіння, я дякувала за маму, яка вчила мене Отче наш. Вона завжди говорила мені: дитино, коли ти йдеш в дорогу чи десь їдеш, проси, щоб Господь благословив. Ви знаєте, я була послушна і слухалась те, що говорила мама. Коли в 86-му році, 1986 році я народила першу дитинку, я захворіла. Ви знаєте, мені багато було чого невідомо. Чоловік пішов на роботу, а я не можу взяти дитини, я брала її зубами. А далі я вже могла робити помаленьку. Я підходила до вікна, я говорила: Господи, за що ти мене так наказав? Я не розуміла Бога. І коли ми переїхали до Луцька з Кузнєцовська, в 94-му році, коли наша одна працівниця в гуртожитку запросила мене на служіння, я не відмовилась. Я перший день пішла на водохреща, на другий день Господь мене покликав на дорогу спасіння. Я дуже вдячна Господу. Ви знаєте, Господь являв велику милість, коли через декілька років мене відправили на другу групу, заборонили народжувати дітей, бо чоловік мій ліквідатор Чорнобильської аварії. Ви знаєте, але вже йдучи за Господом, читаючи Слово Боже, я казала до чоловіка, він казав до мене: ти що собі думаєш? Я чорнобилець, ти інвалід, народжувати дітей. Я сказала: я буду народжувати, я хочу мати спасіння. Знаєте, Господь чудно благословляв, і коли приходили тяжкі моменти в моє життя, коли вже прийшов час, і лікарі відправили мене на першу групу, ви знаєте, я люблю Дім Божий, я люблю созерцати красоту Господню. І коли я впускала ноги з дивана, вони не йшли, а чоловік ішов по своїх справах, він мене невіруючий. Ви знаєте, часто в серце закрадалася якась біль. Думаю, мені так важко, ти пішов, ти міг би мені допомогти. Але ви знаєте, як я своїм серцем кликала до Господа: Боже, ти бачиш, діти малі, я на даний час маю 7 діток, вони хочуть їсти, дай сили, Господи. Ви знаєте, мої ноги йшли. Я дуже дякувала Богу, але самобільше мене лякало: Господи, лікарі сказали, 6 років назад на інвалідний візок сядеш. Я казала: Господи, як воля Твоя сісти, я сяду. Але, Господь, мене така обстановка в домі тяжка. Толочи, Ти мене підготуй і забери. І ви знаєте, я просила милості у Господа. Коли було тяжко, я думками йшла в дім молитви. Я дякую Богу, що в мене є така дочка, яка покаялась. І ми з нею з під'їзду виходимо. Ви знаєте, робилося так, що ноги не хотіли йти. А вона, дивлячись на мене, я тримаюсь за нею, вона мене супроводжувала. Каже: мама, тепер ідіть вірою. І ви знаєте, коли я попадала в дім молитви, я як на крилах летіла назад, я дуже дякувала Господу. Я хочу вас просити, хто має здорові руки, ноги, дякуйте Господу. Я відчуваю кожен пальчик, як він згинається. Я відчуваю свою лобу, як я йду. Я раніше того не розуміла, йдеш та йдеш. А коли захворіла, як цінно. Як цінно, я дякую Господу, Він мене не лишає, в мене багато було таких тяжких обставин. І 7 дитинку я мала родити, мені лікарі взагалі не дозволяли. Але Господь мені відкрив, там є дитя, і коли я прийшла в лікарню, мене ложили і в онко відправляли. Я сказала: Надія Васильівна, на свою лікар, я буду народжувати дитину. Вона говорила мені: що ти собі думаєш? Кажу: я нічого не думаю, якщо вже буду вмирати, то буду вмирати разом з дитям. То я дякую Господу Богу, що я можу ходити сама, що мене ніхто не супроводжує. На даний час я знаходжуся інвалідом першої групи. І коли я здаю аналізи, лікарі дивуються, як так може бути, такі погані аналізи, а ти сама ходиш.
А я казала, це велика милість Божа, тому що я просила ноги в Господа. Господь, дай мені ноги. Я казала, я багато, Господи, тебе не прошу. Я прошу, дай ноги, щоб я могла піти в дім молитви. Для мене вже цього хватає. І я дякую Богу, який милуючий, добрий і люблячий Господь. Не нам, не нам. Не я така якась мудра, чи добра, чи сильна. Великий і сильний Господь, який являє велику милість нашому дітті. Віддайте йому належну хвалу. Амінь. Колись один браток розповідав, пройшов, каже, в нашій місцевості страшний ураган. Все порозвалював, все страшно. І каже, я дивлюся, всі люди ходили, плакали, той лишився в будинку свого, той того, той того. І каже, я опустив голову, Господи. І коли, каже, дивлюся, півень, геть і пір'я на ньому обтерте. А він вилетів і співає. А я, каже, подивився, каже, ти є що й пайош. А чого ж я голову маю опускати, є живий Господь. Хоч навіть коло співає. Ще й грає, так? Він ще й не бачить. Браті і сестри, цей брат Юра Харчук буде співати авторську пісню, яку написав його брат, теж сліпий. Вони просили в Господа, дай нам труд, щоб ми не були трутнями в Домі Божому. І Бог їм дав одному писати пісні, а другий співати. Хай Бог благословить. Слава нашому Господу! Я припав до Ісусових ніг у смиренні, прийшов до Христа. О, мій Господи, як я знеміг, як втомилась без тебе душа. Я так довго по світу блукав, скільки горя і бід переніс. Я нічого в житті не надбав, лиш гріхи свої і сльози приніс. Я так довго по світу блукав, скільки горя і бід переніс. Я нічого в житті не надбав, лиш гріхи свої сльози приніс. Років юності не шанував, думав, щастю не буде кінця. Я дорогу додому забув і не згадував свого отця. Ти ж про мене завжди пам'ятав, як коштовну перлину берів. В неспокійному морі життя скільки раз гинути міг. Ти ж про мене завжди пам'ятав, як коштовну перлину берів.
неспокійному морі життя. Скільки раз я загинути міг, я від тебе, мій Боже, втікав, біг не знаю, чи броду кудись, а ти тихо і ніжно казав: сину, сину, додому вернись, я гріхи твої, сину, простив, на хресті я за тебе вмирав. Ім'я твоє, любе дитя, на долонях своїх написав. Я гріхи твої, сину, простив, на хресті я за тебе вмирав. Я ім'я твоє, любе дитя, на долонях своїх написав. Не піду в темряву зла, де панує неправда і гріх, я спасіння і щастя знайшов біля зранених Господа ніг. Він мене з любов'ю зустрів, не рабом, своїм сином назвав. Слів докірливих не говорив, моє серце і душу тішав. Він мене із любов'ю зустрів, своїм сином назвав. Слів докірливих не говорив, моє серце душу тішав. Не лякає мене більше день, не страшить вже нічна темнота. Є у мене отець мій і дім, не приходько, я й не сирота. У покорі схиляю чоло, усім серцем тебе я молю. Почуй, Отче, подяки слова, честь і славу тобі віддаю. У покорі схиляю чоло, усім серцем
тебе я молю. Почуй, Отче, подяки слова, честь і славу тобі віддаю. Слава Богу! Дорогий народ Божий, служіння продовжується. І в мене на серці, чуючи все, що відбувається, що говорить Бог, я хотів би прославити Його просто за те, що Він є. Алілуя! Слава Богу нашому! Мені лягли на серце слова перед Його лицем. У присутності Його читаю слова. І коли Ісус окончив слова еті, народ дивився ученню Його, ібо Он учив їх, як власть імеющі, а не як книжники і фарисеї. Алілуя! Коли я читаю священне писання, народ ізраїльський привик до пророків Божих, до суддів Божих, які говорили до народу. Народ слухав, але ось настав момент від пророка Малахії, Бог мовчав. І ось піднімається один пророк. Люди говорили про нього прорізному. І навіть він запитував, за кого вважає мене народ. Одні вважали за когось великого, за Іллю. Одні вважали ще за когось. А він каже, ні, ви мене не зрозуміли. Питання стоїть глубже. Учні, я вас питаю, ви за кого вважаєте, за кого почитаєте мене? І тоді Петро став, ти Христос, Син Бога Живого. Алілуя! Не плоть і кров тобі відкрила це. Я думаю, не плоть і кров привела тебе на це місце, а Ісус Христос, Син Бога Живого, який має владу. Алілуя! Ідуть толпи людей, ідуть тисячі людей. Народ ізжаждав, Ізраїль стомився. Приходили в храм, приносили жертви, які приходили, такі виходили. І нічого не турбувало їхну внутренність. А душа, як птиця, іще хліба, а я тот хліб всесильний Бог. І приходили вони, і ось почули в пустині, не в храмі, не біля священиків, а в пустині стоїть чоловік і проповідує, і потекла к нему ріка людей. Чому? Бо вони приходили і слухали, і це дивувало. Це торкалося їхньої внутренності, їхня внутренність дрижала, по тілу йшла дрож, казали, хто це? А він учить не як книжники або фарисеї, а він вчив як той, хто має владу. Алілуя, амін. І як сьогодні потрібно, сьогодні слухаючи, сьогодні читаючи записки, як народ стомився і потрібен сьогодні той, хто має владу. Амін, Ава Отче, який здав владу, алілуя. Питають, хто ти, якою силою чи якою владою приносять людина, яка має хворобу. Каже, прощаються тобі гріхи. А хто ти, що маєш право прощати? Я не тільки маю право прощати, а я маю владу сказати, встань і ходи. Алілуя, амін, як сьогодні. Темрява піднімається, кажеться, відкрились вікна демонів, які піднімаються на всю вселену, щоби поработити, якщо возможно, ізбраних. І як сьогодні церкві потрібна влада. Амін, Ава Отче, як сьогодні служителям потрібна влада від Святого Господа, а Він має владу. Амін, Ава Отче, Він має владу, і те, що Він має владу, ти є свідком на цьому місці. Амін, Він не пройшов мимо тебе, і алілуя, і сказав, прощаються. Амін, Ава Отче, а скажи, як Він торкався тіла твого, бо Він мав владу. Амін. Він мав владу давати уста людині і закривати уста людині. Він має владу.
і по владі його ми є на цьому місці. Алілуя! І всі дивилися, і всі дивувалися. Може, ми сьогодні бачимо братів, може, бачимо пророків, може, бачимо великий натовп. Але я хотів би, щоб очі твої ясно побачили того, який має владу. Амін, Ава Отче, який сказав проходить по сторожах стін своїх. Амін. Він дивився на кожен камінь в строєнні своєму, і погляд його дивиться на твоє серце. Амін, Ава Отче. Він множить отвір свій, він ставить на кружало своє, он іспитуючий серця. Амін. І має владу сказати: прощаються тобі гріхи. Алілуя, тьма піднімається, земля дрижить від беззаконня, зло вкрадається в церкві, але він має владу зупинить. Амін. Блудного сина і повернути в церкву. Він має владу повернути чоловіка в сім'ю. Амін. Ава Отче, перед таким Богом ми стоїм і всі дивувалися, хто він? Дивлячись на обличчя його, не маючи віда, дивлячись на все, хто ж він? А він казав слово, і біси виходили, бо він мав владу. І цю владу, каже, дав учням своїм. Алілуя! І цю владу сьогодні має церква. Алілуя! Цю владу має сьогодні народ Божий по молитвам, словами. Алілуя! Відкривати небо, яке дає дощ. І ці каплі дождя вже відчуваються на цьому місці, бо проходить той, який має владу. Амін, ребедегес. Ава Отче, відкрий свої очі, щоб ясно бачити. Попрохай того, який має владу, щоб він положив руку свою на очі твої. Амін, Ава Отче, попрохай того, який має владу, щоб він положив на очі твої, щоб чути, що Дух говорить до церкви. Амін. Не те, що відбувається у світі, не те, що відбувається в церквах, а те, що Дух Святий говорить до церкви. А він каже: прийдіть до мене, стомлені, знеможені, а я маю владу міняти внутрішність твою. Амін, ребедегейдес. Я маю владу міняти церкви, я маю владу очищати, піднімати. Амін. Сьогодні лікарі розводять руками, піднімаються хвороби, а де той, що має владу? Ременегейдес, а влада в церкві Господній, а влада в Духі Святому, присутності Божій. Ребедегейдес, сьогодні ти розводиш руками, не можу, Господи, а він має владу. Алілуя, стомленому давай силу, може гріх стомив, може ти зненіг, може став як вода, але він каже: піднімайся. І очі відкривалися, і пішов, славлячи і хваля Бога, бо він мав владу. Ребеде глеменегейдес, як я хотів би, щоб ти відчув ту владу на цьому місці. Може, ти чекаєш кінця служіння, але той, який має владу, стоїть біля серця твого. Алілуя! Ребедегейдес, і ходатайство Духа Святого на цьому місці. Він чекає, щоб відкрились уста твої, і ти попрохав, і він зо владою сказав: умовкні, і втихне море. Амін. Ава Отче, яке піднялося в житті твоєму, бо він має владу, вітри повіливати і встановлюються, море утихає, болезні відходять, хвороби відходять, бо він має владу. Амін. Лебеде фадала мене гейдес. І перед тобою владою ми сьогодні стоїмо, і ця влада покриває це місце, бо прийшов той, хто має владу. Лесен глебеде гейдес. От чого уста твої мовчать? Ти стомився, ти загубив, і кажеш: хто це такий? Що це тут відбувається? Відкрий своє серце, і він войде внутрішність твою, і ти скажеш: о Господі, що то є? А він скаже: це прийшов до тебе вірний друг, Дух Святий. Амін. Ламене гейдес, який очищав тебе, який не раз прощав тебе, який давав силу, бо він має владу. Не шукай живого між мертвими, а тут, де він є живий, скаже: піднімайся, не плач, Марія. І вона подивилася: Ісус Равуні. Ламене гейдес, відкрий, подивися, і побачиш Равуні, побачиш Сина Божого, побачиш Голгофу, звідки йде прощення, очищення і визволення, бо він той, хто має владу.
Ребедегла менегейдис, світ тоне у беззаконні гріха. Світ порабощається, а він піднімає церкву свою, а він піднімає служителів, які будуть мати владу. І він говорив на цьому місці, а вочі Дух Святий, піднімі голос свій. Він голос говорить до серця твого. Леменек, леменегейдес, а вочі, дорога церква, я хотів би з вами помолитися, хотів би підняти голос до неба. Бо йде той, який має владу, який скаже умовкні, леменегайдес, який поставить охрану дому твоєму, охрану сім'ї твоїй, охрану серцю твоєму, бо він має владу. І перед таким Богом піднімаємося і молимося, доки ще є той, хто відповідає. Амінь. Серце своє повністю, розпахну ли ти його, слышиш ли ти нежний стук отцовської руки, к душе твоєї, бо я мир великий принес,
Я, Господь, хочу обогатить Тебя дарами неба и сказать, а во отче мир душе Твоей, рамену готеским паламенагейсен, аминь. Я хочу разделить вечеру с Тобою, и ныне пища моя преподается. Что ищешь Ты на месте сём? Чем занят разум Твой? Чем душа Твоя во отче она стремится? Чему сердце Твое приложено? Сегодня вопрос с неба, когда дожди благодатные, я проливаю на месте сём, когда благословляю местность Твою, ценишь ли Ты благословениями, ценишь ли Ты благополучием, ценишь ли Ты мерою хлеба, которую даю обильной мере. О, народ, народ, ободрись, клемена Геспера Манагейсен, ибо я, Господь, говорил, ибо я, Господь, отвечал, ибо я, Господь, свершал, и Ты видел великую заботу мою, и потому ныне, почему глаза Твои, они устремлены больше в землю, почему рассказываешь разум своим, и ищешь лучших времен, ищешь лучшее удобное место, тогда, когда Дух Святой дробит сердце Твое, и говорю, время последнее, день в очи склоняется к вечеру, ремену готы плебедегесен, и я, Господь, не могу смотреть на беспечность народа своего, я не могу смотреть на мерзости беззакония, я не могу смотреть на служителей своих, которых опускаются руки, а время сегодня благодати, а время действовать Духу Святому, душа так истомилася, а избавление так близко, ибо я слышу вопли, я слышу стоны, я слышу молитвы о Боже, тех, которые стоят на передовой, ремену готы плебедегесен, и потому ободрись сегодня, Боже, ибо если стучит Дух Святой к сердцу Твоему, и промысел мой свершается, Боже, ремену готы плебедегесен, обнови обет свой, Боже, и знай, кем призван, и для чего, Боже, какое занятие Твое на сей земле, ибо Дух Святой торопит, ибо Дух Святой говорит ламеновским фарамен, что идет, Боже, очень трудное время, с такой стороны придет, с которой не ожидаешь, перемена за переменою, и на то, на кого опирался народ, он расстанется в разочаровании, и имя прочитают бессильный, а я, Господь, говорю сегодня, сила Господа, ищи лица моего, Боже, и приходи ко мне такого, как есть, я, Господь, хочу положить милость для Тебя, ибо сегодня мои глаза, они излучают любовь к душе Твоей. Нет, не строгостью я пришел на место сие, я пришел привязать раны душевные, я пришел положить бальзам целебный и на боли плоти Твоей, ибо мне нет ничего невозможного. Итак, народ мой, возведи свои очи к горам, оттуда идет помощь, оттуда идет избавление, Отче. А если Ты разочаровался в людях, а если Ты разочаровался в времени, Голгофа, она ожидает Тебя. Там есть лечебница, там есть утешение, там есть исцеление в ранах и в крови моей. Победа великая свершается, Отче, на месте сём. И так нет обчи слава ноги тупламен у человеческом познании. Но сегодня распахни сердце двери, Отче, и я, Господь, войду, и слава моя явится, она зарит внутренний храм Твой, Отче, и скажу истину, жив Господь и жива душа, аминь.
И так, народ мой, ныне оцени великую милость свою, простертую в тебе на это место. Ибо я Бог, наблюдающий за тобою и жизнью твоею. Не только на это место, но и тогда, когда ты выходил из дома твоего. И как многие сердца на это месте не имеют мира и покоя. Но ныне я поставил охрану свою и ограду на это месте. Я ныне открыл небо свое для того, чтобы выслушать молитвы твои. И выслушать стоны души твоей и биение сердца твоего. И говорю тебе, доколе ты будешь блуждать путями своими. Сегодня обратись ко мне всем сердцем своим и подойди ко мне. Ибо кровь моя стекавшая с Голгофы не потеряла силы. И если ты сегодня подойдешь ко мне и откроешь сердце свое, и вынесешь наружу беззаконие свое, говорит Господь, то я сегодня прощу грех твой и очищу тебя от беззакония твоего. Ибо кровь моя имеет великую силу. О, если бы ты, народ мой, оценил любовь мою и милость мою, аминь. И как велика цена заплачена за душу твою, то не стоял бы ты равнодушно, говорит Господь. Аминь. Я благодарен Тебе за присутствие Твое, аллилуйя.
Господи, я благодарен Тебе за силу Твою, за помазание Твое, аллилуйя Тебе. За то, что свежий елей, он среди народа Твоего, аминь. И сегодня ощущается, что мы не есть сироты, но Твой отцовский покров, он сегодня покрывает стан народа Твоего, аллилуйя. И Ты как милостью Своем, как шатром, рамене гейдес, простер над станом Твоим, аллилуйя. Аллилуйя Тебе, ламене гейдес, аллилуйя Тебе, Отец, я благодарен Тебе, что сила Твоя, она изливается, что Дух Твой Святой, Он говорит народу Твоему, аллилуйя, что есть очищение, что есть прощение, что есть покаяние, аллилуйя Тебе, Господи, дай народу Твоему обелиться в белые одежды, аллилуйя, без пятна и порока, ламене гейдес. Дай страх на каждое сердце, чтобы пришли страх пред лицом Твоим и вошли в облако присутствия Твоего, Ребедейдес, чтобы оно покрыло стан Твой и пришла милость в семьи, в сердца, в церкви, и чтобы стоял Ты, как власть имеющий. Аминь, Ребедейдес, во имя Иисуса Христа я умоляю лицо Твое, делай свое дело на этом месте, Ребедейдес, крути кружало, смотри на каждый сосуд пред лицом Твоим, да придет исцеление, да придет прощение, да придет освобождение, аллилуйя, во имя крови пролитой, во имя Сына Твоего, Иисуса Христа, Господи, я это прошу у Тебя, я это умоляю у Тебя, во имя Отца, Сына и Святого Духа. Jesteś święty, święty,
Слава Богу! Слава Богу! Євангеліє від Матвія, 10 розділ, з 19 вірша. Когда же будут предавать вас, не заботьтесь, как или что сказать, ибо в тот час дано будет вам, что сказать. Ибо не вы будете говорить, но Дух Отца вашего будет говорить в вас. Предаст же брат брата на смерть, и отец сына, и восстанут дети на родителей, и умертвят их, и будете ненавидимы всеми за имя мое, претерпевший же до конца спасется. Знаю твои дела, и скорбь, и нищету, впрочем, ты богат, и злословие тех, которые говорят о себе, что они иудеи, а они не таковы, но сборище сатанинское. Не бойся ничего, что тебе надобно будет претерпеть. Вот дьявол будет вергать из среды вас в темницу, чтоб искусить вас, и будете иметь скорбь дней 10. Будь верен до смерти, и дам тебе венец жизни. Слава Богу! Знаю твои дела и скорбь, и нищету. Можливо, ти думаєш, що Господь тебе не знає, забув про тебе, діло твоє забуте в Господа. Ні. Пригадується момент, коли Яків направлявся один, важко на серці, невідома дорога, як буду йти, що далі, що впереді, коли повернуся, і ліг спати. Але коли він спав, він бачить сон. Стоїть драбина від землі до неба, по ній піднімаються і опускаються ангели Господні, а зверху стоїть Господь і каже: Яків, я Бог твій, туди, куди ти підеш, я благословлю тебе, я устрою життя твоє. Ти думав, я так собі сам іду, а Бог оприділив уже дорогу для тебе. Він знає завтрашній твій день, він знає переживання і біди твої, але каже: не бійся, я Бог твій, будеш мати скорб, тіснота прийде, але пам'ятай, є Бог, який має владу укріпити і дати тобі силу. Алілуя, амінь. Аввакум каже: я услышав, і вострепетала внутренность моя, при весі осон задрожали губи мої, боль проникла в кості мої, і колеблється місто подо мною. А я должен бути спокоєн. Я знаю, в кого я повірив. Я знаю, хто щит мій і моя ограда. Амінь. І сьогодні до чиєго серця промовляє Господь. Він бачить тісноту твою, і скорб твою, і печаль, і переживання твоє. Але у нього є бальзами. Амінь. Он причиняє рани, і он обв'язує їх. Армана Глаудеш, алілуя, можливо, ти бачиш твоє життя і кажеш: Господи, хто стане помічником мені, хто советником стане в час біди і переживання, а у нього є милость для твоєї душі. Рамина Глаудеш, алілуя, і сьогодні він говорить до твого серця. Арбіда Глайдеса, Отче, даби укріпилась твоя душа, і ти розумієш, що є Бог, який має владу дати тобі силу, Ава Отче. Буря на морі, сьогодні згадувалося, темнота, нічого не видно, а до лодки наближається Господь. Не бійтесь, це я. Гарбада Лаудеш, алілуя, як то добре було почути цей голос, як то приємно було почути, Господь близько, буря велика, темно, страшно, не знаємо, що далі. А він каже: не бійтеся, то я. Алілуя, амінь. Написано, Іаїр наблизився до Христа, каже: дочка хвора, прийди.
Але там була зупинка, і приходять і кажуть, для чого утруждаєш учителя, вже дочка мертва твоя, хватить, не треба говорити, мовчи, більш не кажи. Але Христос каже, не бійся, тільки віруй, тому що Він має владу воскрешати мертвих, амінь. Він має владу піднімати із рабства гріха. Ти дивишся на свій дім і розводиш руками, і кажеш, не буде вибавлення, пам'ятай, буде, є сила в Ісуса. Раміна Глауда, шалілуя, його смерть не мала влади втримати, розірвав околи смерті, і воскрес Син Божий, щоб дати воскресіння і твоєму життю, амінь. Клабідеча до салілуя, і він сьогодні торкнеться твого серця, або отче, він дасть тобі перемогу, амінь, щоб віра твоя ожила, щоб ободрився дух твій, і ти зрозумів, що є влада у Господа, алілуя. Крабідеча до сава отче, я чую, що він робить свою працю, амінь, що він торкається твого серця і дасть тобі силу. Раміна Глауда, шалілуя, хай сьогодні ободриться кожна душа, є милость у Господа і для твоєї душі. Тісно тобі, важко, ворог стомив душу твою, але є перемога в Ісуса. Раміна Глойда, шалілуя, пробиті руки, ноги, терновий вінець на голові, а він жажде твого спасіння. Гарбідалайда, шалілуя, йому плюють в лице, кажуть, скажи, хто вдарив тебе, а він каже, прости їм, бо вони ж знають, що роблять. Він сьогодні має владу прощати, алілуя, амінь, не бійся. Тісно буде, важко буде, темниця буде, але я з тобою, алілуя, амінь, я з тобою, не бійся, ідучи його серця, так промовляє Господь, не бійся, буря велика піднялася, але я усміряючий, амінь, є той, який має владу сказати слово, і тишина настала, і уж не дивляться, і кажуть, хто це, що вітер і море повінуються йому, а во отче, сьогодні до тебе промовляє Господь. Амінь, клабідеча до салілуя, хай ободриться твоя душа, раміна глайда, шалілуя, перед нами молитва, ми будемо відкривати своє серце, в кого страх, можливо депресія, там де ти є, просто підніми свою руку, і церква буде звершати молитву, і око Господнє погляне на тебе, амінь, раміна глайда, шалілуя, піднімаємося на свої ноги, тебе бачить Господь, око Господнє, раміна глайда, воно обозриває всю землю, і сьогодні дивиться на тебе, амінь. Герба дала берега, перемене лайте, шалілуя. Ладіреке, справі, на твої зореми, не шау, замені. Ірман, кохала берега, самі, на кон, харам, не твої зуря. А всі лазука, Божо, справі, на главне, шалілуя. А сьогодні припоя, шалінь. Герба дала берега, шалінь. Дух страха, на боце, імене в Ісуса Христа. Справі, на чого, шалілуя. Хай дав горяні від народу Божого. Amen.
Ramine Pfeiffer, Mine Gottas. Das Provere Gitter Ramine Glamau, die Stage der Herr. Leis und Kramen, Gutere, Mene Stause, Namin. Если ты сегодня, народ мой, подойдешь под струю, яка течет с Голгофы, Rabbe de Hensur, Mine Gattelemen Pfeiffer, то изменится жизнь твоя и положение твое. Ramine Chuntere, Mene Gitt Paraus. Будешь смотреть на окружающих иными глазами. Ramine Gitt, Pramene Pfeiffer. Потому что изменятся ценности во внутренности твоей. И ты пойдешь иным человеком с этого места. Но ныне облако силы моей опущено на это место. И если ты войдешь в поток огня моего и силы Духа Святого, то служение твое не будет формальным и обрядным. Но огонь мой будет гореть во внутренности твоей. И этот огонь ты понесешь в дом твой. В место жительства твоего. И увидишь действие мое на этом месте. Потому что я Бог живой. Аминь, аминь. Аминь. Аллилуйя. Промене штауза, аллилуйя. Робене гест, парамада, лавада, гид, парамада, лайда, шалин. Вот ты стоишь и взвешиваешь действия мои, Ребеде Глайдес, Ава Отче, и даешь оценку этому служению, Ремене Глайдес, Аминь. Но так говорит твоему сердцу Дух Божий, Ребеде Чадо, Аминь. Я взвесил тебя на этом месте, Ремене Глайдес, Ава Отче, и внимательно осматриваю жизнь твою и хождение твое пред лицом моим, Ремене Глайдес, Ава Отче, и поэтому говорю, сделай остановку, Ремене Чадо, Ава Отче, подойди ко мне в смирении сердца твоего, Ремене Штаузен, я сделаю ту перемену, Ремене Чадо, Аминь, о которой не помышляет сердце твое, Ремене Глайдес, Ава Отче, я открою глаза твои, Ремене Глайдес, Аминь, я дам силу тебе для борьбы, Ремене Глайдес, Ава Отче, и не будешь уже рабом, Ремене Штаузен, но будешь свободным, Ава Отче, идя во имя мое, Ремене Глайдес, Аминь, потому что у меня есть милость для твоей души, говорит Дух Божий, Аминь, Фармане Глайдес, Аллилуйя, Лабирегес, Промаутес, Аллилуйя, слава тобі, Ісус, Ремене Чадос, Ава Отче, бо ти любиш саду людей, Божилуя, бо ти даєш питання для кожної душі. Амінь, Фармане Глайдес, Аллилуйя. І я прошу тебе укріпи надалі і благослови це служіння Боже. Хай сила твоя присоясує, як Ремене Глайдес, Аллилуйя. Хай потоки твої наливаються надалі, Аллилуйя, Амінь. Для того, щоб жила душа наша, Амінь. Армінь, Агесті, Фармане, Слава Отче. Небер, Амінь, Агінь, Ремене Глайдес, Аллилуйя, Амінь. Хвала тобі, Господь, слава імені Твоєму, алілуя. Дякуємо Тебе, Боже, і просим, благослови надалі це служіння у храм. Тобі хай буде слава по віки. Амінь.